Різдво з головним копом. Катя Деканоїдзе тільки через 2 місяці після призначення на посаду погодилася зустрітися з вікнами за неформальних умов. Попри публічну посаду, так, про особисте вона ще ніколи не розповідала. Катя Деканоїдзе народилася в Грузії, навчалася в Тбілісі. Вже у 24 роки очолила Раду безпеки країни. Потім ректорувала в Академії грузинської поліції, очолювала Міносвіти. А в 37 приїхала в Україну реформувати поліцію. Вона розлучена, виховує сина. І саме за ним вона сумувала найбільше при різдвяному столі. Про це вона розповіла в ексклюзивному інтерв'ю Ірині Стороженко. Ірина провела цілий різдвяний день із очільницею копів. Скуштувала справжнього грузинського хачапурі і каже, вікон у поліції так ще ніколи не зустрічали. Службова чорна «Тойота» заїздить у двір Міністерства внутрішніх справ. Христос народився, так прийнято. Робочий ранок голови Нацполіції розпочинається о 9:00 в будні, в вихідні і в свята. Сьогодні Рождество, государственний вихідний, ви знову на роботі. Я завжди на роботі. Не став винятком навіть Новий рік. Ось такий вигляд має кабінет головного копа країни. Великий та просторий, де відразу і стіл для нарад. На дошці – розпорядок дня. Стол, стуля, там телефони. Бачите, скільки телефонів? Я навіть до кінця не розбираюсь, які телефони. Ніколи не буваю одна. Ми розмовляємо, споримо, да, ругаємося іноді, тому що я думала, що це важливо, щоб я розуміла мнення кожного людина. Поки ми говоримо, за дверима вже підлеглі. Справи не чекають. Це у нас традиційна зробка. Головне ж глобальне завдання нової поліції нині – це переатестація для колишніх міліціянтів. Я була офіційним візитом в Штатах і в Канаду. Наші партнери, коли узнали, що як какой у нас вот какая у нас масштабная реформа, они как бы назвали эту реформу революционной реформой, потому что переаттестовать каждого полицейского, их надо потом переодеть. Но самое главное то, что полиция должна быть ориентирована на сервис людей. И на все це найкоротший термин – півроку. Подписывали ли вы какой-то контракт? Насколько вы здесь? У главы национальной полиции есть контракт, на 5 лет, но я пока ничего не могу сказать, насколько я здесь. Я человек-технократ, полицейский технократ, давайте так скажем. У меня нет политических интересов, у меня нет бизнес-интересов в Украине, ничего. У меня очень мало друзей даже в Украине. А врагов? Я глава национальной полиции. Конечно, я не всем нравлюсь, потому что, опять-таки же, есть люди, которых мы освободили от работы. Какая ваша главная вот цель на этом посту? Вот чего вы хотите достичь? Много чего, но самое главное, я хочу, чтобы у полиции было доверие, ваше доверие. Мне кажется, сейчас один из самых высоких уровней доверия. Чтобы вы знали, что вы позвоните в полицию, они очень скоро приедут и вы решите все вопросы. Как гражданка и как журналист знаю, что я позвоню и приедут быстро. Но что будет дальше с моим заявлением? Вот об этом я говорю, моя дорогая, что самое главное, чтобы мы не только как бы реформировали части, например, одну часть национальной полиции Украины, но реально, чтобы мы как бы сделали таким же привлекательным всю как бы национальную полицию, чтобы регистрировались, ну, чтобы там криминал регистрировался, чтобы никто как бы не думал о каких-то левых, понимаете, там, дорогах. Для цього поліціянтам має зрости зарплатня. Найменше в новачка буде 6 тисяч гривень. Ви говорите об обезпеченості поліцейських. От всім буде цікаво, наскільки обезпечена глава національної поліції. Ой, очень много было разговоров о моей зарплате, но зарплата не самое главное. Мне было 24, когда я стала начальником администрации Министерства безопасности. Зарплата была нормальная, как бы, а потом я уехала в Штатах, потом там тоже нормальная зарплата была, потом как бы я приехала, стала ректором Национальной академии полицейского в Грузии. Года полтора я работала на американский проект. Хватит немножко, чтобы прожить. Скільки ж саме заробляє головний коп? Відповідь дає не одразу. Ви назовете зарплату? П'ята попытка у мене спросити. Зараз я отримала, я скажу, десь около 30
тысяч с чем-то. А у меня здесь мало расходов. Я всегда на работе. Всегда на роботі. З утра до вечора, так що я домой їду тільки для того, щоб поспати. Сьогодні ж особливий день. Уперше за два останні місяці Хатія дозволяє собі короткий робочий день. Із Грузії вперше в Україну до неї приїхали батьки. Це мої батьки. Моя мама і мій батько. А це Кісо, моя племянниця. Вона моя друга дочка, після моєго сина. Ну, я вам сказала вже, що моєго сина тут немає. Ми якби дуже грустні по цьому поводу. Хатія показує їм місце, де вбивали Небесну Сотню. Тут впав теж грузин. Люди всіх національностей тут спали, так що вони пали за майбутнє. Далі показує Київ та радо вітає дорогою підлеглих. Дуже радий, що не прийняти. Спасибо вас теж. Такий приємний сюрприз на службу. І дуже сумує, що син не поряд. Він закінчує школу та готується до іспитів. Через нього вона довго вагалася, перш ніж ухвалити рішення про роботу в Україні. Вони герої для мене, тому що вони виростили моєго сина. Коли я працювала, я працювала дуже багато, вони виростили Торнике. Я залишила сім'ю в Грузії. Крім моєго сина і батьків, у мене нікого немає. Так що тому було трудно. Мам, пап, це собор, який теж став символом Майдану. Вони йдуть у храм помолитися за цей рік. Після обіду Хатія запрошує нас додому на різдвяну вечерю. Моя мама готовить сьогодні наш грузинський замечательний знаменитий хачапури. До приїзду батьків Хатія орендувала велику квартиру, щоб розмістити ще племінницю, невістку та брата. І врешті побути трохи в родинному колі. І мати ділиться секретом страви. Головна таємниця хачапурі – це сир, тісто і грузинська душа. Поки мама готує, Хатія розповідає про своє головне захоплення – книги. Вона читає класику та історію трьома мовами. Коли ви успіваєте читати? В самоліті. Тим часом вже запрошують до родинного столу. По рождественской традиции в Украине застолье начинают вот с вот этого блюда, это кутя. Кутя, да. Вот это вам. Спасибо вам огромное, спасибо. Батьки розповідают, что пишаются донькою и страшенно переживают за нею. Я очень горда. Корд. Горжусь. Я горжусь, конечно. Ну, мы привыкли уже. Она работала министром. Она работала ректором. А чего боитесь? Вот какие у вас страхи здесь? Что что-то не получится? Нет, да, нет. Да, да. Можно. Я знаю, что получится, но... Это зависит не только от Хати, да? Это зависит от вас. Попробуйте. Ну что, привет, Грузия, прощай, Таля. Да, очень вкусно. За то, чтобы у вас все получилось. Получится у вас, получится и у нас. Ірина Стороженко, Наталя Вольнюк, Олексій Синельников та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.